ці реформи. Що робити? Вибачте, шановні колеги. Доброго дня всім. Розумієте, у нас в культурі кожного дня відбуваються якісь зміни. Ну і я як директор не можу на них не реагувати. Ось нещодавно знову прийшло з відділу культури, де написано, що я маю терміново знайти людину на провідного методиста. Знайшов. Рідніше вони мене знайшли. Тепер маю аж дві кандидатури. Та ще які? Вони постійно між собою сваряться, хто з них більше достойніший цієї посади. І що я маю робити з тими дівчатами? Ну сам не знаю. Одного разу я їх зібрав докупи і дав таке завдання. Підготуватися до свята Всеукраїнського дня працівника культури та майстрів народного мистецтва. Не дивіться на мене так, сам не знаю, що з того вийде. Ну я говоряне за собою. О, почалося. Ви свертеся без толку. Віктор Михайлович, а нащо ви знову вдягли оцього піджака? Ну я вам казала, справжній працівник культури цього не носить. От, вишиванка, ну це вже інша справа. Вікторе Михайловичу, не слухайте її. Ви директор, а отже людина інтелігентна та вишукана. А піджак поверх сорочки виглядає дуже елегантно та по-українськи. Інтелігентний, вишуканий. Де ти тільки цих слів набралася? То треба краще українську мову вчити. Гляди, і ти знатимеш. Як вже на то пішло, то слова треба українські. Та ось, я сказав. Господи, і за які гріхи ти мене караєш цими дівчатами? Ви краще мені скажіть, як ви готуєтесь до свята? О, я вам все зараз розкажу. Я, готуючи цей сценарій важкезний, одна. Одна? А я? Оксана Миколаївна? Вікторе Михайловичу, прошу, будь ласка, проходьте в глядацький зал, погляньте на нашу роботу. Прошу, будь ласка, пожалуйста. Не кожному дає, коли вже стали ви біля порога. Вітайте серце до кінця своє. Культ-працівник готовий стати до бою за правду, за мистецтво і за честь. Усюди залишатися собою його незмінний вічний маніфест. Шановні колеги, ви присвятили себе благородній справі зберігати безцінні духовні скарби нашого народу. Саме завдяки вашому таланту, невтомній праці збагачувалась самобутня творча спадщина Тернопільського району. Саме завдяки відданості своїй справі митців українська культура в Тернопільському районі змогла зберегти свою самобутність. Українська культура працює на розвиток держави, розкриває нашу сутність та навчає нас бути українцями, де б ми не були. Без традиції нема культури, а без культури нема нації. Слава Ісусу Христу! Слава! Шановні, дорогі наші працівники культури Тернопільського району. Друзі, ви такі гарні, дійсно, знаєте,
Тут такий квітник, дівчат-вишиванка, просто зачаровує погляд. Друзі, прийміть сьогодні найщиріші вітання з нагоди свого професійного свята. Дійсно, дівчата тільки що вірно підмітили, що культура є основою нації. І саме так. Сьогодні наш гуманітарний блок в цілому, культура зокрема, так само як наша армія, відвоює право нашого народу бути нацією, українською нацією. Наша країна має надзвичайно великі стародавні традиції, які ви передаєте далі щодня своєю роботою в майбутнє, які ви перетворюєте в різного роду заходи, які ознайомлюють і навчають нашу молодь з українськими традиціями. Друзі, сьогодні надзвичайно важливий день, який хочеться знати, подякувати кожному з вас за вашу щоденну роботу. Адже дуже багато людей, знаєте, можуть не до кінця розуміти зміст працівник культури. А насправді це і кропітка велика робота. Багато людей в органах державного управління, в органах самоврядування не завжди можуть розуміти, наскільки цінною є ваша робота і наскільки важливо зберегти і наших клубних працівників, і бібліотеки, і в цілому розвивати і галузь культури своїх громад. Це надзвичайно важливо. З позиції районної адміністрації від себе особисто хочу вас запевнити, що підтримку ви маєте, всі можливі шляхи фінансування і отримання додаткових стимулюючих виплат ми також спільно з районною радою виплачуємо і забезпечуємо заробітну плату. Друзі, це лише, знаєте, там маленька нотка в тому, але в загальному саме основна це є ваша робота, ваша любов до вашої праці, ваша любов до дітей і те, що ви передаєте свої знання, свої вміння нашим людям. Друзі, в цей день прийміть найщирішу вдячність вам за вашу щоденну роботу. Хочу подякувати також працівникам, хочу подякувати також профспілкам вашим, які активно відстоюють також ваші інтереси, організовують заходи, подають ідеї і приємно допомагати в їх реалізації. Миру, добра, достатку вам, вашим родинам. Божого благословення всім нам і всій нашій Україні. Дорогі, з святом вас! Слава Україні! Доброго дня всім! Шановна родина працівників культури Тернопільського району, прийміть найщиріші вітання із нашим професійним святом, Всеукраїнським днем працівника культури та майстрів народного мистецтва, напевно, за новим стилем. Ви даруєте людям радість. Ви доносите до кожного серця наші традиції, наше мистецтво, нашу пісню, наше художнє слово. І ви заслуговуєте на шану і подяку. Я дякую всім вам за працю. Мені приємно, що ті надбання, які вже були в Тернопільському районі, ви їх зберегли, ви їх підтримуєте. І цей рівень, і мистецьких колективів не понижується. Колективи функціонують незалежно на цій реформі і адміністративно-територіальні, і освітні, і інші. Ви виступаєте в селах нашого району, на районних заходах, на обласних. І в цьому році приємно відзначити, що наші колективи також вже традиційно представляли і презентують наше мистецтво за кордоном. Я хочу подякувати всім і керівникам народних колективів, керівникам і працівникам клубних наших закладів. Хочу також подякувати бібліотечним працівникам. Ми бачимо, як нові форми і методи входять в їхню роботу. Ми недавно відзначали Всеукраїнський день бібліотек. Бачимо, як бібліотеки наші модернізуються і як роблять все для того, щоб вони стали центром інформації в кожному населеному пункті. Приємно відзначити, що і добре в нас функціонують дві музичні школи, Великобіринська і Острівська. Учні традиційно займають і призові місця на обласних олімпіадах і конкурсах. Вони поступають в навчальні заклади мистецькі, потім повертаються і в наші мистецькі навчальні заклади викладачами, працівниками культури в селах наших, а також і професійні колективи України поповнюють наші випускники, прославляють і наші музичні школи, наші села, наш район і нашу державу. Добре в нас функціонує і музей Соломії Крушельницької, недавно відзначали також ювілей. Хочу сказати, що також є і розгалужена мережа громадських музеїв. Надіюся, що десь
на майбутнє вони, напевно, розширять свої експозиції, можливо, будуть мати якийсь інший статус, тому що потреба в цьому є величезна. А сьогодні ваше свято, я хочу вас привітати, побажати вам міцного здоров'я, добра, достатку, нехай все вам вдається, творчих успіхів, здобутків, нехай буде все гаразд на роботі і в сім'ї. І нехай береже вас Господь. Свято вас, дорогі працівники культури Тернопільського району. Дякую. Спільною грамотою Тернопільської районної державної адміністрації та Тернопільської районної ради нагороджується за плідну педагогічну роботу, вагомий особистий внесок у справу естетичного виховання школярів та з нагоди Всеукраїнського дня працівників культури та майстрів народного мистецтва Куницька Ірина Володимирівна, викладачка класу бандури Великобірківської музичної школи. Директор будинку культури села Чернігівський.
виконуючий обов'язки директора будинку культури селища Велика Березовиця. Підтримує нас у плані тому, щоб відзначити наших працівників. Ми знаємо, що лише в цьому році 15 людей отримали високі почесні звання від президента України. Заслужений народний артист, заслужений артист України, заслужений працівник культури, заслужений майстри народної творчості. Ми бачимо, які програми підтримуються на рівні обласної державної адміністрації і депутатського корпусу. Одна із них – це буде допомога нашому селу і бібліотекам, адже не тільки мова стоїть про те, що треба переглянути, скажімо, рекомендації є всякі стосовно мережі бібліотечної системи, але ми все-таки настоюємо, що бібліотеки треба зберегти, вони мусять бути, єдине, що їм просто треба надати допомогу фінансову для того, щоб вони були більш впевненими собі з фондами, з комп'ютерною технікою, з ремонтами, з повними оплатами, на повну зайнятість переведені і так далі. Зараз лежить в обласній раді такий проект, мікропроекти про підтримку сільських бібліотек. Ну, багато є таких речей, які я хочу констатувати, бо забагато я можу проаналізувати різні періоди. Я хотів би вам всім подякувати за працю. Я вам дякую за працю. Я хочу подякувати всім за те, що у нас дуже хороша комунікація з Тернопільським районом, з Тернопільським відділом культури, з Тернопільським будинком культури, з працівниками бібліотек, працівниками народних аматорських колективів, які часто нас вилучають у таких випадках, коли нам необхідна така допомога. Ви справжні професіонали, ви маєте гордитися тим, що ви стоїте на стежі збереження, відродження української культури. Я вас всіх люблю, поважаю і вітаю сьогодні свято. Свято!
доброго дня всім. Я надзвичайно рада черговий раз в цьому будинку культури, будучи на 30 років Острівської музичної школи, а сьогодні в таке велике свято. Сьогодні мені надзвичайно приємно те, що навіть районне начальство відзначило, що районна організація профспілки надзвичайно активно працює. Активно працює, бо я не тільки з вами працюю, а я й з вами відпочиваю. І мені надзвичайно це приємно, що ми все-таки разом, що ви підтримуєте, що ви є членами всі профспілки. І тому велике спасибі вам за працю. Хочу побажати вам, вашим сім'ям, вашим близьким, вашим рідним, міцного-приміцного здоров'я, нових творчих успіхів і всього самого найкращого дослідуючого Дня працівників культури. Спільною грамотою Управління культури Тернопільської обласної державної адміністрації та обласної організації профспілки працівників культури області нагороджується за плідну педагогічну роботу, вагомий особистий внесок у справу естетичного виховання школярів та з нагоди Всеукраїнського дня працівників культури та майстрів народного мистецтва Вовчак Ігор Михайлович, викладач класу гітари. Адміністрації та обласної організації профспілки працівників культури області нагороджується за вагомий внесок у популяризацію друкованого слова, віддане служіння бібліотечній справі та з нагоди Всеукраїнського дня працівників культури та майстрів народного мистецтва Мацелюк Надія Михайлівна, завідувач відділу обробки та комплектування центральної районної бібліотеки. Обласної державної адміністрації та обласної організації профспілки працівників культури області нагороджується за багаторічну сумлінну працю, високий професіоналізм, особистий внесок у розвиток української національної культури та з нагоди Всеукраїнського дня працівників культури та майстрів народного мистецтва Запчук Віктор Михайлович. Серед вас як рідні,
Ну, а є ще й такі, які дуже рідні. Я багато балакати не буду. Я просто тішуся тим, що є люди, з якими я впевнено і твердо йду по цій землі. Ви підтримуєте мене своїм мистецтвом, своїми колективами, своєю працею. І від цього свого колективу я передаю щирі вітання, передаю найкращі побажання тепла, радості, любові, Божої ласки вам. Ну і недавно побачив рекламу. Новий слуга народу. Ви знаєте, направду хочеться, щоб ми включили телевізор, а там були новини. В тих новинах прозвучали саме ті слова, які сказав Зеленський, що вже рік як немає війни, що Сенцов показує прем'єру свого нового фільму, ну і що ми там Олімпійські ігри, у нас будуть відбуватися в Сімферополі, що у нас все в порядку. І тож я і вам всім бажаю тепла, радості, миру. Хай у ваших сім'ях буде завжди радість. Народний аматорський фольклорний ансамбль «Білівчанка» клубу «Села Біла». Духовий оркестр «Доля» Тернопільського району будинку культури. Керівники Григорій Ференц та Михайло Гайовий. І на завершення я просто хочу вам подякувати, що ви такі є. Ну, а тебе, дитину, вітаю, бо тому що це твій перший день працівника культури. Шановні товариство, щиро вітаємо вас. Бажаємо всього найкращого. Можемо обмежитися тільки одним словом. Будьте щасливі, для того не так багато і потрібно. Здорове тіло і спокійна душа. Вам сьогодні наговорили багато, тому ми обмежуємося і спробуємо, щоб ви були задоволені. По крайній мірі, ми довго не будемо. Туман, в долині туман.
поміж нашої країни, їдемо у Карпати. Я до твого серця кладку прокладу.
працювати, розповідати смішні історії і просто допомагають вам розкрити свої таланти. Культпрацівник – це не тільки людина, що стоїть на сцені. До цієї професії належать педагоги музичних шкіл. Вони відкривають нові зірочки. Ці люди допомагають молодому поколінню стати справжніми майстрами мистецтва або просто звичайнісінькими геніями. Дякуємо вам за старанну і сумлінну працю, шановні педагоги музичних шкіл Тернопільського району! Проведений час серед старих речей, які мало про що кажуть. Але зараз музей – це поважно, а справжній працівник музею – це феномен. Готовий без належної винагороди щодень сидіти за книгами, архівними документами, вивчати і досліджувати старовину. Шановні працівники музеїв, ваша невтомна праця слугує благородній справі, задоволення інформаційних, наукових та культурних потреб населення – забезпечує доступ все більшої кількості громадян до надбань світової цивілізації. Наші дорогі працівники клубних закладів району, ви – активний фермент нації, основа її духовного середовища, провідник національної ідеї і національної волі, злагоди, примирення. Ви підживлюєте і зміцнюєте надію народу на краще майбутнє. Своєю плідною працею та силою духу ви звеличуєте рідну Україну. Ви даруєте людям радість, а найбільша подяка для вас – це є оплески вдячних глядачів! На нашому святі присутні люди, чия професія дуже скромна, але абсолютно незамінна в нашому суспільстві. Це, звичайно ж, наші бібліотекарі! Вони справжні помічники та порадники на шляху до вершин знань і мудрості народу, вірні збирачі духовних скарбів, провідники освіт нового і непізнаного. Саме ви, бібліотекарі, допомагаєте читачам бути обізнаними у сучасних проблемах, пізнавати реальну картину світу. І ми дуже вдячні вам за це! Працівники культури та майстри народного мистецтва зустрічають з новими творчими здобутками. До вітального слова та вручення нагород запрошуємо начальника відділу культури Тернопільської районної державної адміністрації Навольського Віктора Михайловича. Культури району, члена Центрального комітету профспілки працівників культури України Бик Любов Григорівна. Слава Ісусу Христу! Доброго нам всі дня, шановні колеги! Ми добре пам'ятаємо з історії, як протягом століть наша українська культура зазнавала утисків, якогось агресивного ставлення від наших сусідів, так званих братів. Але незважаючи на всі зусилля загарбників, наш народ не відмовився від рідної мови, від рідної пісні, від віри. Якийсь такий час може складний, час змін, час війни. І саме на працівників культури зараз покладено таке завдання відродження, збереження і примноження нашої української національної культури. Свою лепту внесли і ми. Я коротенько проінформую вас. За весь час цього року
2018 року. Наші колективи, окремі виконавці, учні наших музичних шкіл прийняли участь у 5 міжнародних, у 4 регіональних та 7 обласних конкурсах та фестивалях. Здобули призові місця. Провели варту нашої заходи, що були присвячені державним святам, визначним датам в історії нашої держави і ще іншим темам. Наші бібліотеки завдяки комп'ютеризації змогли розширити кількість послуг. І не можу не нагадати вам, що у районній бібліотеці нашій центральній діють курси іноземних мов. Великі зусилля і багато праці приклали наші музеї. Тому що, як було тільки що сказано, це кропітка дуже і досить тяжка праця. За цей рік, за минулий, навіть не буду згадувати. Нам вдалося придбати музичні інструменти, зробити ремонти, озвучувальну апаратуру, костюми для колективів, завдяки розумінню нашого районного керівництва. Фінансово розумію. Дуже дякую. А нам всім, колеги, побажати здоров'я, творчого натхнення, спокою душевного. Гаразд всіх в родинах і, як завжди, до праці. Дякую вам всім за працю. Я не можу не скористатися нагодою і не подякувати нашій профспілці. Не тільки за поїздку, що була в неділю до Зарваниці, а взагалі за всю роботу. Люба Григорівна, дуже вам дякую за вашу пропітку працю, що ви нас витримуєте таких часом шумних під час нашої поїздки. Щоденну працю, за ваше вірне служіння мистецтву. Ставлення до працівників культури – це індикатор суспільного благополуччя. Адже культура робить людину особистістю, формує спільність громади. Я рада і разом з вами. І щиро хочу подякувати всім тим, хто сприяє розвитку культури у Тернопільському районі. Я дякую за цей здоровий клімат, в якому працюють і почувають себе працівники культури Тернопільського району. Олександр Віктор Михайлович, ми розпочали святкування Дня працівника культури у Тернопільському районі в неділю паломницькою поїздкою до Зарваниці в кількості 70 чоловік. Ми розуміємо, я горда тим, тому що ми розуміємо, що дружба і єдність є запорука успіху. Шановні колеги, ваша робота є не особлива. Ви даруєте людям радість. Ви вчите впізнати і полюбити прекрасне. Я сьогодні вас всіх щиро вітаю. Бажаю вам міцного здоров'я. Бажаю вам радості, щастя і добра, благополуччя та миру. Я сьогодні хочу вам щиро подякувати за довіру профспілковій організації. Нехай ваша праця буде мати гідну винагороду. Щоб всі ваші досягнення не були непоміченими. Будьте здорові, будьте щасливі в сім'ї і в роботі. Дякую. Стопчанин Марія Богданівна, викладач класу сольного співу Великобірківської музичної школи. Викладач класу скрипки Остинської
профспілковою організацією працівників культури району нагороджується за вагомий внесок у популяризацію друкованого слова, віддане служіння бібліотечній справі та з нагоди Всеукраїнського дня працівників культури та майстрів народного мистецтва Кобзіста Неля Зіновіївна, бібліотекар першої категорії Центральної регіональної бібліотеки. Домовська Христина Олегівна, завідувач бібліотеки філії села Малий Козачків. Особистий внесок у розвиток української національної культури та з нагоди Всеукраїнського дня працівників культури та майстрів народного мистецтва Чупок Юлія Леонідівна, директор будинку культури села Ігровиця. Марія Людмила Іванівна, директор будинку культури села Великий Глибочор. Наче ангел на цій землі. Його покликання – берегти здоров'я нашого народу. Але також багато працівників медичної сфери беруть участь у творчих колективах нашого району. На нашому святі присутні виконуючі обов'язки головного лікаря Тернопільського району територіального медичного об'єднання Трач Іван Михайлович. Друзі, було б дещо некоректно мені, але я ще хочу запросити керівника ТОЗі, медичного медика. Значить, як ви знаєте, була сесія районної ради, де Тернопільське територіальне медичне об'єднання перестало існувати, на базі якого створено два неприбуткові підприємства. Один керівник – це я, а другий керівник, тобто первинки Галина Васильівна Соколовська. Слава Ісусу Христу! Слава! Ну, шановні друзі, вас хочу привітати свято. І хочу привітати вас словами такими. Ну, що б здавалося слова? Слова та голос. Більш нічого. А серце стука ожива. Як їх почує, знак від Бога і голос той. І ті слова. Краще, як сказав Тарас Григорович, ніхто, напевно, не скаже про вас. То дозвольте мені від медичної спільноти
привітати вас з вашим професійним святом. Здоров'я, мирного неба, Божого благословення вам, вашим сім'ям, вашим родинам. Слава Україні! Ви завжди були лицем Тернопільського району, ви завжди невід'ємна частина всіх заходів, які нас проходять, і в тому числі в медицині, то ми вам бажаємо натхнення, здоров'я, щоб ви завжди вишукували ці таланти, які у вас є, щоб ви їх ростили, ви колиска талантів, і ви покладаєте велику працю, щоб їх виростити. Тому дякуємо вам всім. І будьте нашою підтримкою також, бо медицина без культури теж не проживе. Дякую. Нам би хотіло сьогодні запросити на себе і Віктора Михайловича, і нашого хорошого, доброго друга, депутата Верховної Ради, Степана Дмитровича. Ми його і знаємо вчителя, завжди вітаємо, але фактично він є працівник культури спорту, будь ласка. Керівник, заслужений працівник культури України Алла Пінцаровська!
Пане, панове, вам і дівчата з файного міста Тернополя щиро радо вітають вас з професійним святом. Миру та злагоди, благополуччя та достатку у кожен дім, у кожну оселю. А гурт «Струни серця» сьогодні дарує вам свої найкращі пісенні композиції. Ми, українці, цінуємо усе рідне українське. Пишаємося славною історією нашої землі, милуємося її безкрайніми чудовими краєвидами. А понад усе цінуємо українську вишиванку, тому що у ній наше минуле та наше майбутнє. Моя сорочка-вишиванка для вас. Наша суть.
Ваші мрії, помисли, ваші бажання нехай збуваються. А від нашого колективу прийміть щирі вітання і пісня «Дарунок». Yeah.
сонечко зійде, як сонечко зійде. Ти мовіше, там де було, там все сусуле, де ти в руки, вівлі, та я мама сфа.
Yeah.
коли я думаю про тебе, то ночі сяють тисячами бар і вселяють віру, що ти будеш моєю до віку. Співається в іспанській пісні, яка так і називається «Велике кохання». Grande amore. І нехай Господня благодать оцілає усі ваші задуми, здійснюються усі мрії і буде успішною ваша щоденна праця на благо України. Слава Україні!
чарує душу, дарує їй радість і натхнення. Давайте вклонімося нашій берегині пісні, вклонімося мистецтву, що тримає нас на світі, адже це гордість і слава, сучасне і майбутнє нашої країни. Хай щастить вам, люди добрі, у виконанні гурту «Колесо»! Живіть довго і щасливо, у здоров'ї, радості та